У Чернівцях обирали водну королеву. Це новий конкурс краси, який відбувається не на подіумі, а в басейні. Дівчата фотографувалися в купальниках, після чого їхні фотографії викладали в мережу інтернет на сайті Спортбук. За красунь далі голосували відвідувачі порталу. Завдання моделей – набрати якомога більше балів. Кому із дівчат це вдалося? Дивіться далі. Відбір здійснювався через інтернет. Бажаючі надсилали свої фотографії в купальниках. Кращих обирало журі. Фотосесію у басейні погодилося пройти 84 дівчини. Такої кількості організатори не прогнозували. Із них 15 красунь обрали за підсумками інтернет-голосування та голосування журі. Далі додалося ще смс-голосування. В обох народних рейтингах майже весь час лідирувала ведуча радіо Ольга Нестіна. Але за день до завершення смс-голосування її випередила Катерина Хоменко. А в інтернет-голосуванні Ольгу на останніх годинах обігнала Руслана Онуфрійчук. Тому Ользі присвоїли титул «Водна королева спорт». Крім цієї, організатори вигадали й інші цікаві номінації. Найбільшу кількість балів у трьох складових голосування отримала студентка БДМУ Яна Двірничук. Займаюся модельним бізнесом, так можна сказати. Конкурсів у моєму житті вже було чимало, здебільшого конкурсу краси. От по подіуму пройтися, щось такого. Спортивний конкурс для мене такого плану – це і перший раз. Дуже цікаво було прийняти участь у ньому. Мені здається, найкраще – це залишатися собою, просто виходити на сцену, відчувати сцену, посміхатися, віддаватися просто на всі 100, і тоді все неодмінно вийде. Переможниця конкурсу отримала 50 безкоштовних хвилин на басейн. По кілька годин плаватимуть і решта учасниць. Саме через любов до плавання на конкурс «Водяна королева» прийшла Надія Блага. Дівчина зізналася, має інші погляди та захоплення. Конкурс краси для неї перший у житті. Каже, надалі не планує пов'язувати свою діяльність із модельним бізнесом. Я вперше брала участь, ніде не брала. В яких конкурсах? Це мій перший конкурс. Побачила в інтернеті, ну, захотілося поплавати. Мені просто сподобався цей конкурс тим, що він пов'язаний з басейном. А надалі ніякі конкурси мене не цікавлять. Крім цього, всім конкурсанткам від модельного агентства «Шоутайм» надали 20% знижку на весь період навчання у школі для дівчат. Та найголовніше відзначили фіналістки – цей конкурс допоміг здобути впевненість, побороти комплекси і відчути себе справжньою фотомоделлю. Після нагородження красуні знову позують на камеру, але вже в басейні. Організатори ж відзначили – конкурс вдався, головної мети досягли. Ми шукаємо різні, в тому числі незвичні методи і шляхи залучення людей до здорового способу життя. В даному разі ми вирішили, що краса дівчат приверне увагу чернівчан, буковинців до басейну, до того, що нарешті в нашому обласному центрі є постійно функціонуючий басейн. І завдяки цьому конкурсу «Водна королева», я сподіваюся, що ще більше людей будуть сповідувати здоровий спосіб життя і будуть здоровішими. Олександр Хмель, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».